Білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону Сергій Бульба долучається до нашого етеру. Пане Сергію, вітаю. Добрий вечір, вітаю. Українською нормально, якщо питатиму? Ну, наші мови настільки близькі, що я сподіваюся, ми зрозуміємося чудово. Я впевнений, що зрозуміємо одне одного. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, навіщо вкотре ці два людожери зустрілися? А ведаєте, вельми так симптоматично то, що візит, от такий от нечеканий візит Путіна, відбувся одразу після заїзду в Пекін. А Пекін, як ми з вами пам'ятаємо, це та саме центр осі зла, яка якби включає Москву, Тегеран, Пекін. І от якраз після візиту у Золотую Орду, видаєте, що ж таки Путін отримав ярлик на збор податів у нашому регіоні. І от він одразу приїхав до Лукашенка, якби в свою вотчину, навіть не повідомивши об этом заранее, розумієте? А кажуть, що то саме Путіна зустрікали там не вельми. А навіть то саме дозволили собі замість після китайського гімну, замість російського гімну включити просто мелодію «Подмосковні вечора». Ну, але ж тим не менш. А якби так, Путін то саме присунувся у Мінськ повний ніяких то саме своїх ідей. Ви ж бачите, що зім разом присутнічає і міністр заміжних справ, і міністр оборони, і голова Росатома, і ще, якби так, ну от некоторі білоруські криниці повідомляють, що ніякі воєнні чини, які особливо не афішуються на сьогоднішній момент. Та, і можливо, чого? Ще Янукович, і тут особливий момент. Якщо дійсно Янукович туди приперся разом з Путіним, навіщо, як ви вважаєте? А, ну, ви ведете, поки не було підтвердження, була тільки інформація про те, що... Та, це правда, не підтверджено. Але ж підтвердження, що, наприклад, кортеж від Гомеля імкнувся у бок Мінська, такої інформації не було. То ми з вами цілком можемо допускати, що все ж таки поміж Лукашенком і Путіним відбувся гандель. А ідею все ж таки, чи то мало Лукашенку пропонували, чи йому остерігається. Я нагадаю, що у 22-му році Москва спробувала вже витягнути то саме труп Януковича. Ну, я маю на увазі політичний труп Януковича, де він заявив, що він залишається єдиним легітимним президентом і головним командувачем. Ага. А на зараз те, що показали білорусам у ефірі, це показали те, що Путін знову-таки почав підіймати питання нелегітимності президента Зеленського. При цьому підтримка з боку Лукашенка, вона була така, ну, настільки млява і настільки, скажімо так, ненатхненна, що може свідчити про те, що Путін викликав Януковича, але ж подобно, що Лукашенко не погодився на той протокол, який пропонує зараз йому Путін. Але ж ми пам'ятаємо, що у них ще наперед, якби так, сумісна ніч. По білоруським телевізії показали, що вони там вже достали французьке вінішко, то от я не ведаю, який ефект буде, що ж таки, типа, любить Лукашенка і Януковича після французького віна. Тобто з раніці нас можуть чекати сюрприз. Ну так, може бути. Тут цікавий момент. Як тільки зустрілись два людожера, Лукашенко і Путін, почали спілкуватись, Лукашенко одразу згадав, що Путін щойно повернувся із Китаю, ну нещодавно там був начебто, і дуже зрадів цьому моменту. Скажіть, будь ласка, як, на ваш погляд, Путін відреагував на таку подачу, і як взагалі змінилося ставлення Путіна до Лукашенка останнім часом? Чи змінилося воно? Воно змінилося, тому що, розуміється, Лукашенко кінчатково зв'язав свій льос з Росією. Україні він, видать, сподівався, що ж таки він заховує украдені у білорусу гроші, він заховує в Арабських Еміратах. А натурально він там поскупав усе, що мог. Там його два сина, і Віктор, і молодший Миколай. Вони там вже стали гості, їх там усі ведають, і те саме і принці, і все керівництво. І напевно Лукашенко все ж таки сподівався, що він собі організує ніякий свій палац, і він буде там жити, якби все буде нормально. Але ж подобно, що араби все ж таки потлумачили, що не вельми раді його бачити. І на цьому фоні вельми симптоматично те, що Лукашенко погодився будувати для себе резиденцію в Сочі на території Росії. Це серйозний факт, тому що от років 10 тому
Путін пропонував Лукашенку участок землі у Подмосков'ї 70 гектарів і пропонував, що буду собі тут резиденцію. Але ж ну, Лукашенко стерігав, що Лукашенко не хотів так бути прив'язаним до Путіна. Він його стерігається так само. А от зараз те, що він все ж таки погодився, це вельми симптоматично, те, що Лукашенко цілком буде здавати вже Білорусь Росії. І я не здивлюся, коли навіть от сьогодні прогучить питання з міністром оборони, новим міністром оборони і з тим начальником штабу, наприклад, якого зараз поміняли перед приїздом якраз цього самого нового міністра оборони. Я нагадаю, що у нас зняли начальника штабу Гулєвича, який, у принципі, він, звісно, цілком послухняний був Лукашенко, виконував всі його загади, але ж при гэтым, як би, він мав контакти на Заході. Калісті він навіть був проходив по програмі НАТОвське партнерство «Деля міра», коли пам'ятаєте, було таке. Ну, то бок, його лічили, що він має все ж таки з колегами контакти на Заході, але ж Лукашенко його зняв от літерально після приїзду в Москву, після того, як було прийнято рішення об уділі Білорусі у сумісних навчаннях по ядерній зброї, як вони називають підкреслено, не стратегічної, вони не говорять тактично, а менавіто не стратегічної ядерної зброї. То бок, ведаєте, багато от таких от симптомів, які все ж таки свідчать про те, що, на жаль, Лукашенко супротивляється, як би так спробує тримати, але ж ну, Росія давно домагається від його транзиту влади. І ми не здивимося, коли от ті зміни, глядіться, зараз фактично утворився триумвірат, це Вольфович, це Совбез, Хрейнін, міністр оборони, і той самий начальник штабу новий. Це все рускомірські люди, розумієте? Ага, тобто це люди, які підконтрольні Кремлю зараз? Тобто вони зовсім так. Ніяк не пов'язані з Лукашенком? Лукашенко їх більше не контролює? А Лукашенко не може нічого з ними вже зробити. Вау. А розумієте, по Вольховичу, наприклад, серед білоруських чоловіків ходить жарт, що у його, наприклад, свій кабінет є на Луб'янці. Ну, це правда, неправда, ми не ведаємо, але жарт такий серед білоруських офіцерів є. Ну. І коли я, наприклад, я ще півтори роки тому у контактах з офіцерами Совбеза запитуючи, ну, так, а що, коли от, вони мені говорять, що Лукашенко знову повернувся там до Білорусі, він буде Білорусь відбудовувати. Я кажу, не видать ні одного факту. І називаю, от Вольфович, глядіть, це саме керівник Совбеза, абсолютно промосковський. Кажуть, а, коли що, я його здиме. То от год тому я вже чув, що ні, Лукашенко не може зняти Вольфович. Розумієте? Яка вирогідність того, що Путін якимось чином все ж таки вплине на Лукашенка або просто поставить його перед фактом інтервенції з боку Білорусі в Україну? А ви ведаєте, ми підозрюємо, що якраз інтервенція можлива з білоруського боку не в Україну, а якраз Муравейка, от той, якого поставили керівником Генштабу, а він дозволяв собі публічне виказування, що Білорусь має право пробити гуманітарний коридор до Калінінграда. Тобто ага. Це все теж, що він. І коли ви згадаєте, літерально от, дні 3-4 тому приїжджав командуючи поміжними погранвойськами російські, якраз у Гродненській області коля Сувалського коридору, вони там зустрікалися з білоруським колегом. Хоча який то білоруський колега, Молостов, теперішній керівник Держпогранкомітету білоруського, він закінчив академію ФСБ і він відлічний росіянин. Тобто, бачите, поступово от за цей час, а все ж таки русські поміняли збільшого фактично усе керівництво силових структур білоруських. Тобто те, що ця зустріч відбувається одразу після того, як відбулися ці перестановки і в Генштабі російському, і в Генштабі білоруському, це зовсім не збіг обставин, це закономірність. Так мало бути. Ну, тобто ця зустріч, вона, власне, продовження тих змін, які ми можемо зараз спостерігати. На жаль, це можуть бути пазли одного і того процесу. От по Гродінщині, глядіть, якраз Гродінська область, туди назначили былого міністра спецпредставником, були міністр внутрішніх справ, Караєв, а він так само відказний зараз за Гомельську область. Якраз Гомельська область дає найбільші показники по нелегальній міграції. А менавіто от цієї нелегальної міграції Білорусь, Путін з Лукашенком збиралися, як би так, розгойдати Європу. І от зараз, крайні кілька тижнів, ми бачимо просто, ну, от такий експоненціальний рост кількості тих, хто штурмує границю.
Так, непроста ситуація виникає. Окей, Лукашенко, він на все згодний зараз? Ну, у нього є право вибору? Чи він просто хитатиме головою, рухатиме вусами і, власне, нічого не вдіяти не зможе? Ну, відповідаючи при всім при тим, він не то саме спробує. Він спробує, Москва давно потурує від його транзиту влади. Я нагадаю, що одночасово Москва пропонувала Назарбаєву і Лукашенку обійти до влади, тому що вони прогнозували соціальне бурення. Ну, то, що ми бачили у 20-му році в Білорусі. Назарбаєв послухався, ми бачимо, чим це закінчилося. А Лукашенко створив усі ті самі інструменти, які необхідні для транзиту влади, але ж при цьому спробує заховати собі за собою обидві посади. Нагадаю, що літерально місяць тому він призначив собі керівником Всенародного собрання. І в 25-му році у нас мусять бути президентські вибори, і отут от інтрига. Все ж таки Лукашенко, видать, поспробує зайняти обидві посади. Яким чином він здолеє уговорити, як би так, чи затуманить мозг Путіну, ми поки не ведаємо. Але ж, ну, він вельми сподівається, що він от, на певний час займе найближчим часом обидві ці посади. Звісно, коли здоров'я дозволить, розумієте? Лукашенко вельми ми бачимо останнім часом то тремор голови, особливо от коли він Путіну зустрікав, коли він у Пітер їздив, то голова тряслася. То бок у його ж та сама цукровка другої ступені, сахарний діабет, на фоні сердечно-сосудистих захворювань. І в принципі такі спеціалісти є тільки в московській лікарні, то саме, куди він періодично звертається. А кольки він не спробував чи в Арабських Еміратах, чи навіть у Китаї знайти такого ж узровню докторів, йому не вдалося. Але тобто, чекайте, він в Китаї шукає порятунку, ну, від лікарів, не порятунку політичного, мається на увазі, чи і політичного, і, власне, фізичного від лікарів? Да. У Китаї, єдиться, він сподівався, що... А він же ж їздив сам некілька разів у Пекін, йому подавалося, що він зацікавить Пекін непосередньо, як би своєю персоною і географічним становищем Білорусі. Хвалився всіпогодним стратегічним партнерством з Китаєм. Ну, але ж, ну, от опошній приїзд Сі Цзіньпіня якраз у Європу показав, що Сі Цзіньпіня брав для себе нову вітрину і все ж таки подобно Венгрії. І зараз Угорщина буде вітрина, як би так, Китай буде показувати вигоду супротивництва з Китаєм. Да. А про Білорусі навіть не зганів, згадав, не заїхав, то, звісно, Лукашенко був вельми розчарований. Але ж і Китай розчарований, тому що опошній візит Лукашенки, нагадаю, у Пекін, вони йому подарили кошик з яблуками. На дипломатичній китайській це означає, що ми за мир. І намікнули, що от те, що ви сваритеся з усім от останнім світом, це погрожає тим, що можуть перекрити залізничне сполучення поміж от, китайськими контейнерами, які йдуть на Євросоюз. І ми, коли щиро, ми чекали, що буде об'явлена ніяка відліга, що спочатку випустить, що Лукашенко спочатку випустить для Польщі вельми знаковий журналіст Андрій Почобут. Він то саме лічить собі польського походження, тому Польща за його вельми переживає. Остатні білоруси полізняволені, кольки там тисяч їх, як би так, не вельми хвалюються, а от менавіто на Почобута вони напирають. Да. Але ж нічого з цього не відбулося. І розумієте, нічого не відбулося, тому що у державі на сьогоднішній день є дві, як би такі, лінії, які незалежно від одної працюють. З одного боку, це МЗС. МЗС, я нагадаю, після смерті, раптовної смерті Макея, былого міністра, якую Мінськ дагэтуль так не выказаў ніякай афіцыйнай версіі. А ўсё ж такі Лукашенко, не гледзячы на патрабаванні Москвы, паставіў Алейніка, які паслядоўнік той ж палітыкі. Так от па лініі МЗС, то сама, яны прыкладаюць пастаянныя намаганні, спрабуюць абіліць Лукашенко, расказваючы ў Європі, што паверце крайні раз, от то Расія нас паглыне, от калі вы не паверыце, калі вы не працягнеце руку. А при цьому внутрішнє, скажімо так, Міністерство внутрішніх справ і силовики роблять обороти. Тобто, як тільки вони бачать, що Лукашенко починає шукати якби контакту на Заході, вони внутрі Білорусі роблять кроки, які абсолютно одразу перекреслюють усі намагання МЗС. От глядіть, з одного боку, да, МЗС якби так руки все ділить Лукашенко, а тут же ж, що роблять внутрішнє, це саме Міністерство внутрішніх справ? Вони одразу починають громити курси польської мови. Вони починають те саме шукати тих, хто отримав карту поляка.
Вони нищать то саме могілки польських жовнірів, які були ще до 1939 року на території Західної Білорусі. Тобто вони усяк підкреслюють, що вони супроть, розумієте? І от у цих умовах, да, Лукашенко спробує так ніяк викручуватися, йому натурально все тяжей. Але ж я повторюся, от те, що він все ж таки вельми симптоматично, те, що він походився на резиденцію у Сочі, і на те, що він при останній поїздці в Москву він назвав себе суагресором, це свідчить про те, що альтернативи все ж таки він не бачить. Пан Сергію, ще одне питання, якщо дозволите, і воно стосується ситуації з Лукашенком взагалі. Ви сказали, у нього вже не дуже зі здоров'ям, зокрема. Хто, як ви вважаєте, кого, як ви вважаєте, Кремль може назначити замість Лукашенка? Розумієте, там це само згадують персонаж, такий був то саме прем'єр-міністр Сергій Румас. А от його згадують. Але ж, ну ви розумієте, що тут мусить бути все ж таки узгодненість поміж Лукашенком і Москвою. Uh-huh. Тому що, ну коли це не буде узгоднення, то Лукашенко просто знайде нагоду арештувати того ж Румаса і просто розправитися з ним, ну, якого-небудь новичка там посипавши і все. Тому всі розуміють, що тут мусить бути ніяке узгоднення. А плюс до цього, можливо, от такі, от, що називаються, чорні лебеді, такі нечеканості. Починаючи з 20-го року, силовики повірили, що менавіта вони є заховальники цієї держави на сьогоднішній день. Що і є правда, тому що у 20-му році, коли піднявся білоруський народ, то перемог не Лукашенко, а, скажімо так, силовики, які зрадили присязі свого народу, от вони практично перемогли. І вони з того часу все більше починають розуміти, що все залежить від їх. Я нагадаю, що от намісник міністра внутрішніх справ, він же ж керівник внутрішніх військ, за цей час створив ударний кулак, менавіта з билих воїнів спецназа, армії, то саме внутрішніх військ, перемішавши їх з вагнером. Але ж глядіть, що ідеологія цих підрозділень, вона не міліцейська, вони штурмовики, вони чисті штурмовики. Для кого, для чого це рихтується? І тут у мене є тільки дві версії. Одна – це транзит влади, а друга – це той ударний кулак, який, коли що, пойде робити провокацію у накірунку, де якраз Сувалська коридору. А причому Лукашенко може про це довідатися тільки, як і ми з вами, в телеграм-каналу. Пане Сергію, дякую вам дуже, дякую за аналітику, дякую за інформацію, якою поділились з нами. Сергій Бульба, білоруський громадський та політичний діяч, засновник Білого легіону, долучався до нас. Просто зараз ми у прямому ефірі. Навіщо Путін заговорив знов про перемовини? Чи приведе це до краху режиму, як багато хто говорить? Хто мав першочергово почути ці слова? Тема, про яку говорять абсолютно всі. Це покоління, яке відійде, воно помре. Є таке враження, що Україна готова відмовитись від сотень тисяч своїх громадян. Тепер давайте поговоримо про те, що ж тепер очікує нас з вами, українців. Це новини сьогодні. 8 вечора. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Все найцікавіше починається.